Тепер серця рятувати ще простіше. У інституті серця вперше прооперували відразу 3 діток за унікальною технологією. Їм уживили спеціальний інноваційний імплант, що повністю закриває дефект серця. І до того ж, він не має жодних металевих пластин, а отже, не травмує організм. Як його вживили в серце маленької Поліни, бачила Євгенія Токар. Маленька Поліна постійно тулиться до мами і не відпускає її руки. А що такі боються, дитя? Розкажи. Прячу. Півроку тому у 6-річної дівчинки лікарі виявили ваду серця. Вона періодично жалувалась, болить сердечко. В феврале того року ми поїхали, зробили УЗІ. Нам сказали, що у нас тут порок. Дефект між передсердної перегородки. Простіше кажучи, отвір між двома передсердями, який у малят має заростати, в неї таки лишився відкритим. Оперувати треба терміново. Переживали, звісно, совершенно неожиданно було. Да і зараз ще переживаємо, тим більше, якщо вчишся через полчаса операція. Цей самий отвір лікарі мають закрити спеціальним імплантом – оклюдером. Таких вони зробили вже сотні операцій. Та сьогодні в операційній – метушня. В руках хірургів замість звичного – інноваційний імплант, що приїхав з Німеччини. Це абсолютно нова технологія. У нього вже немає ніяких металевих частин, як у попередній версії. Він цілковито нетравматичний. Це Роберт Сабіневич – польський хірург, який на цих імплантах добре знається. Сьогодні він керуватиме процесом. Просто перед операцією дає настанови українським колегам. Ось це зроблено з нітинолу. Цей матеріал, на відміну від попереднього, дуже гнучкий і запам'ятовує форму серця. А з часом цей імплант і взагалі буквально заростає в серці. Обростає собственну ткань, він інертний і не впливає ніяк далі на організм. Після установки оклюдера чоловік становиться абсолютно здоровим. За кілька хвилин Полінку під наркозом доправляють до операційної. Найперше вимірюють серце. Який діаметр? Да, 100. Далі через стегнову артерію до нього проводять імплант. Спостерігають з екрану, імплант підлаштовують під отвір. Це ювелірна робота та закривають дефект. Ось тут, на екрані, ми дивимося, де саме дефект. І підлаштовуємо туди оклюдер. В операційній уся процедура триває не більш ніж півгодини. Ми розкриваємо першу частину в лівому передсерді. Потім відсуваємо до переділки і розкриваємо другу. І ось дефект закрито. Право. І от ще сплячу та вже зі здоровим серцем Полінку везуть до реанімаційної палати. Все успішно пройшло, імплантували, закрили дефект міжпередсердної перегородки. Там, не знаходячи собі місця, на доню чатує знервована мама. Тяжело. Ладно, извините, я дуже. Тяжело дуже. Конечно, никогда в таком состоянии не видела. Сопротивлялась, там не было такого. А то она всегда так переживает, мама, мама. Пошла спокойно, да. Ой, ну, спасибо. За кілька годин, кажуть лікарі, її донька вже повністю прокинеться та прийде до тями. І вже цієї осені на здорову Полінку чекає перший дзвоник у школі. Євгенія Токар, Олександр Альбінський, програма «Вікна» СТБ.